За оцінкою представника сектору превентивної комунікації Національної поліції Михайла Морозова, біля меморіалу зібралось понад сотню людей. Співорганізаторка акції Ірина Абрамова називає цифру близько 300. Жінка подала заявку на проведення безстрокової та цілодобової акції. Керівництво України в першу чергу не повинно здавати державні інтереси України, тому що будь-які збройні формування мають бути заборонені на території України, не державні. Контроль кордону має бути тільки за державою України. Тільки після того можливі будь-які вибори в територіальних громадах будь-яких. І немає особливого статусу в Донецьку або в Луганську. Немає. Ми знаємо, яким чином працює ОБСЄ. Вони не зможуть забезпечити виборів за українським законодавством. На сьогоднішній день не відновлено контроль української влади на цих територіях, не відновлено контроль за державним кордоном. Тому те, що відбулося вчора, можна назвати одним словом – державна зрада. Серед учасників акції – волонтери, учасники бойових дій, члени громадських, політичних організацій тощо. Коли зараз обговорюється навіть не формула Штайнмайєра, да, а сама вже послідовність, а що буде першим, буде відвід військ чи вибори. Ну, ми ж повинні зрозуміти, що Росія, якщо їй буде потрібно, вона Європі просто нав'яже те, що наших військ тут, якщо що, і нема. Свої вимоги учасники виклали у зверненні, яке передадуть депутатам міської ради завтра під час сесії і депутатам обласної ради під час наступного їх засідання. Місцеві обранці мають передати ці вимоги до Києва, аби там відмінили домовленості за формулою Штайнмайєра. Акція продовжиться завтра, а 14 жовтня готують марш супротиву. Марія Савицька, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв.